Валет, дама, король туз. Добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір! Добрий вечір, Семенівка! Я бачу тут весь світ Семенівські, Семенівки на місці. Тому, друзі, попрошу вас поаплодувати один одному. Підтримуйте один одного! Ми що свято ваше, і все прекрасно! Ну і як там в афіші було заявлено, Руслан Цвіркун та Віталій Лубач повертаються в Семенівку, так і є. Моє ім'я Руслан, уже там через кілька годин можна просто, слиш, мужик, мікрофон дай, я нормально на все це реагую, стресостійка людина, і разом з нами найкрутіший музикант Центральної України Віталій Лубач. Поаплодуйте! Що аплодували б ви начебто нам, але зараз більше потрібно аплодувати компанії СВ та Гармонії, яка все це свято організує. Підтримуйте тих людей, які точно думають про себе. Ну що, шановні гості, буде знову з'являтися, підходити до вас. І от зараз є таке питання до всіх. Хотів дізнатися, хто минулого разу, коли ми в Семенівку приїздили, хто був на святкуванні? Можна поаплодувати? Є такі люди в залі? Ну тут у нас традиційно є люди, які завжди на гулянки ходять, так? Прекрасно. Поаплодуйте тим, хто тільки що аплодував, це ті, хто не пропускає жодної гулянки. Будь ласка. Ну і зараз хотів би все-таки перевірити, от як ви відчуваєте, сьогодні все саме так, як повинно бути? Відчуваєш? Навіть краще, так? Да? Це ви говорите. Ви сьогодні щось заробили, точно, так? Да? Хорошо. Ну це прекрасно. Зараз можна ж дуже легко перевірити, чи все в нас сьогодні саме так, як повинно бути. От гляньте направо, якщо все саме так, якщо все реально по фіншую, у вас справа повинна бути дуже гарна людина. Гляньте, є гарна людина справа? Будемо перевіряти, чи ця людина гарна? Потрібно цю прекрасну людину обійняти правою ручкою, так от, взяти, обійняти, да? Пам'ятаєте, друзі, хто не обіймає, той хто? Той я ценю, так. Хорошо, обіймаємо людину справа, і тому що тихесенько цій прекрасній людині потрібно сказати, що потрібно сказати цій прекрасній людині, отак от тихенько. Ну ти красавчик, дорожка, бо ну ти красуня, да? Знайшли, да, таку людину? Чудово. Друзі, подивіться наліво, тому що зліва від вас знаходиться дуже багато людей. Є багато людина зліва? Перевіряти будемо? Потрібно обійняти людину зліва лівою ручкою. От, абсолютно вірно ви все робите, так? І на вушко цій прекрасній людині сказати так, тільки тут реально тихенько. Пази штуку бакси. О, дай штуку, дай. Він говорить, не позич, а дай. До речі, це тільки в Семенівці говорять, не позич, а дай. Дуже хорошо. Ну і обов'язково, друзі, у нас повинна бути така собі атмосфера свята. Любові добра тепла. Коротше, можна довго про це говорити, а краще цю атмосферу створити. Я вас зараз навчу викликати енергію ЦИ. То що про енергію ЦИ? Що, забули чи що? Я її сам вигадав, зараз навчу вас її викликати. Можна дві ручки вгору підняти, отак от підняти і звести пальчики, да. От. Хто не зводить, той хто? Той Ляшко. Хорошо. Зводимо так от пальчики, а потрібно глибоко вдихнути. Давайте глибоко вдихнемо і видихаємо. Давайте ще раз глибоко вдихнемо, да? І видихаємо. Друзі, відчуваєте? Відчуваєте, якою фігньою ми страдаємо? Ну, щоб не страждати фігньою, точно потрібно за гармонію, за це чудове прекрасне свято брати келихи в руки і підіймати їх високо-високо. І обов'язково, щоб в цих келихах була медівка та який там мед, правильно? Питний мед, так говориться, так, да? Вірно. Ну я знаю, що в нас є людина, яка про ці справи ще багато розповість, але трішки згодом, хорошо? Я точно дам слово, щоб кожен дізнався, що все-таки підіймається в келихах і що це за напої. Ну, келихи вгору, скоро повернемось, будь ласка. Шановні друзі, будемо продовжувати далі. Я з'явився без мікрофону, є дві причини. Тому що, по-перше, я не хотів його мочити. І, по-друге, я обіцяв, коли ми домовлялися про святкування, обіцяв супер-мега-шоу. От, і буквально за два дні до свята, коли ми думали вже їхати в Семенівку, я згадав про свою обіцянку. І от я подумав, можливо, я вам запрошу якогось фокусника, ілюзіоніста, мага, чародія,
І саме ця людина зробить таке шоу, яке ніхто в Семенівці точно ніколи в житті не забуде. Але коли я дізнався про їхні гонорари, я зрозумів, що фокуси буду показувати сам. Тому, друзі, для того, щоб мої фокуси вдалися, від вас зараз потрібні оплески, а я піду вам запрошу фокусника, хорошо? Я за фокусником, поаплодуйте нормально. Нормально, поаплодуйте і фокусник з'явиться. Ще, а тепер овації потрібні. Овації, пам'ятаємо, що це? Ні, без овації фокусник не з'являється. О, о, о! Добрий вечір, друзі, добрий вечір, добрий вечір, добрий. А ви зараз попадаєте на унікальний сеанс магії імені Руслана Цвіркуна, тобто моєї магії. Кожен із вас іскренне повірить в те, що відбудеться. Да. Я, кстати, знаю о кожному із вас все. Хто хоче о себе узнати? Можна ручку підняти? Я знаю о вас все. Давайте почнемо з самого простого. Є чоловік, який ручку підніме і хоче о себе... Ви мужчина! Я чувствую. Хотя... А, нет, мужчина, все нормально. Хорошо, есть еще? Кто хочет узнать о себе? Ручку можно? Можно. Есть рука? Я вас знаю. Вы учились в школе? Я чувствую, я знаю. Да? Есть такое? Правда? Четкая информация. Есть еще люди? Кто хочет узнать о себе правду? Вы женщина. Я знаю. Это точно, это 100%. Я знаю вас, у вас есть дети. Я знаю, есть дети, точно, я чувствую. Это правда. Друзья, но есть, я заметил такого человека. Ты ребенок. Чувствую, правда, да. Я вас спасибо. Есть такой человек, откуда я знаю, но она в отличие от вас не седает. Хорошо. Итак, прямо сейчас я нашел человека, о котором я не знаю, о чем он думает, но я знаю, о чем он мечтает. Да. Я знаю, о чем вы мечтаете, и прямо сейчас я буду воплощать ваши мечты в реальность. Конечно. Уникальная магия, только я попрошу самое важное, друзья, не повторяйте то, что вы увидите, хорошо? Как говорила моя Кокопян, для того, чтобы фокус удался, обязательно нужно дунуть. Только дуем не в себя, хорошо? Окей? Дуньте и... Ха! Опа! Они вырастут! Это вам на расплод, на рассаду, да. Кто фермер, тот поймет. Они вырастут. Я обещаю вам пышную шевелюру. Поаплодируйте этому красавцу. Спасибо. Друзья, но я чувствую, есть в зале такой человек, который не верит в мою магию. Есть такой человек? Можно ручку поднять? Кто не... Вы верите, опустите руку. Кто не верит, покажите мне ее. Да ты веришь, он давно уже верит. Я просто с ним в Беляках был, встретился, он сразу поверил. Вы не верите, правда? Выходите ко мне, сейчас поверю. Поаплодируйте, друзья. Поаплодируйте, поддержите прямо на центр. На центр сейчас у нас будет уникальная магия. Супер сеанс. У нас должно все получиться. Итак, можно узнать, а как вас зовут? Не, подожди, скажи мне, как тебя зовут? Тихо, не говори мне, я должен угадать. Как ты сказала? Карина, да? Дарина? Да. Дарина, точно! Это магия уже, вы чувствуете, да? Я угадал. А, Даша, как твоя фамилия? Да не говори, я все равно не запомню. Давай попробуем так. Пальчик правой руки вверх. Можешь поднять? Пальчик правой руки. Теперь пальчик левой. Да? А теперь берем энергию неба. Вот так вот, возьми энергию неба хорошенько. Хорошо берешь, кстати. Отлично берет, я вам скажу честно. Теперь берем энергию Земли, она ниже. Хорошенько возьми энергию Земли. Там, возьми энергию Земли, пожалуйста. Ниже энергию Земли. Возьми Солнце. Боже, ну хорошо, давай смешивать две энергии. У тебя получается отлично. Вот так вот, смешивай. Теперь остановитесь. Поаплодируйте, друзья, Даша, так и стой, хорошо? Даша, так и стой, я сейчас. Так и стой, никуда не уходи. Сейчас, 20 секунд так стой, Даша, все, у тебя все получится. Все будет отлично, все будет хорошо. Начинается уникальная магия, друзья. Уникальная, никто и никогда не станет больше свидетелем такой магии. Я вам этого точно не покажу. Внимание, опасно!
Опа, давай, должна попасть, все, идеально получилось. Так, но магия только начинается, прямо сейчас можно чуть-чуть назад, вот так вот, так все хорошо. Дарина, ты умничка, огромная умничка. Итак, Даша, в какой руке? Здесь нет, я должен скушать. Это невкусно, но я ем, подожди, Даша, подожди, у тебя все получится. Это уникальная магия, друзья. Такого вы по телевизору точно не увидите. Даша, в какой руке? Блин, она меня вычислила, вы понимаете? Она вычислила фокусника. Поаплодируйте, Даша. Спасибо. Даша, скажи честно, ты поверила в магию? Да. А скажи это в микрофон мне. Руслан, я верю в твою магию. Говори мне прям в рот. Руслан, я верю в твою магию. Ой, уникально, спасибо, супер. Спасибо, Даша, аплодисменты проводите. Ну, я реквизит, я оставлю это возле вас, я заберу потом. Хорошо, я заберу. Это безвозмездно. Зачем это вам? А, хотя я знаю зачем, хорошо. Итак, друзья, я обещал магию, должен сделать хоть один фокус. Меня иногда упрекают, я не делаю типа конкурсы с шариками, да, ну, типа как тамада обычный, да. Но я делаю фокусы с шариками. Прямо сейчас для вас уникальная магия, опасно. Только не повторяйте, хорошо? Просто вижу, вы хотите повторить. Не повторяйте, это опасно для жизни. Дети в шоке, все в ажиотаже. Все ожидают. Интрига. И прямо сейчас, друзья, сила мысли. А теперь, мужики, для вас кода. Опа! Аплодисменты, спасибо. Дайте о вас. Также, друзья, конечно же, каждый уважающий себя иллюзионист должен делать фокус с извержением огня. Я тоже не стал исключением, потому для вас уникальное извержение огня. Показываю два раза. Для вас тоже повернитесь, посмотрите, это уникально. Такого в телевизоре не увидишь. Прямой эфир, прямо сейчас, для вас, для каждого из вас. Итак, извержение. Оп! Правда уникально? Еще раз. Оп! Это все магия, друзья, это не я. Ну и для вас, девушка с красными губами, вы просто супер. Для вас смертельный номер. Магия, да, спасибо, дайте вас. Спасибо. Я вот думаю, что-нибудь взять и сейчас сделать магию с бутылочкой. Смотрим. Ну дайте я проверю. О, боже, этот аромат, боже. Итак, внимание, уникально. О, это сила мысли, друзья, это сила мысли. Еще раз для всех покажу. Ух, это тяжело, я всю энергию сейчас трачу. Но еще раз, но я могу ее вот так вот, видите? Это в принципе тоже иногда получается. Да, но и самый тяжелый фокус, это, конечно, с исчезновением человека. Нет, вы не исчезнете, это все по-честному. Мы договаривались, вы мне дали 500 гривен, потому вы не исчезнете. Это ценный человек. Ну и прямо сейчас исчезает ваш фокусник и вернется ваш ведущий. Друзья, поаплодируем. Спасибо. Що ж все-таки всі в келихах сьогодні підіймають? Мені то сказали, що це медівка, там, питний мед, але я навіть не знаю, що воно таке. Самому хочеться скуштувати, але я точно знаю, що в цій залі є людина, яка відповідальна за технологію, людина, яка точно знає, що це таке, і розповість вам прекрасно про ці чудові напої, які можна тут в гармонії скуштувати. Тому, Леонід Іванович, саме вам слово, будь ласка. Хочу розповісти вам невеличкий екскурс по медівкам. Медівка по питний мед. Зразу хочу сказати, ну ми всі знаємо по житті, що як назвеш, так і пливе. Так і там корабль, і все. Прислів'я і різних казочок треба брати досі, тому що це все правда сказано, і в народі воно так битує. Правильна назва, звичайно, що медовуха. Вона була ізначально історично складена, але завдяки тому, що мабуть, як сказати, некультурно, грабіжницьки чи як, завод горілчаних виборів Дніпропетровський випустив горілку і назвав її медовухою. Добавляв він туди мед, не добавляв мед, я не можу цього гарантувати, але факт в тому, що у людей в нашому познанні людському
На, ну, муть утворилася. Люди не можуть зрозуміти, це що, горілка і ложка меду, і вони всі думають, що це медовуха. Через то ми медовари України зібралися і вирішили, щоб не було ніякої плутанини, назвати медівка або питний мед і зареєструвати. Ми зареєстрували цю назву, і вона офіційно в нас питує в Україні. Через то ви розумієте, якщо медівка і питний мед, це значить те продукція, яка стоїть на столі. Треба сказати, що воно таке. Це коротко. Якщо ви не розумієтесь у цьому напої, то хоча б дві критичні точки ви повинні ці брати за основу. Ви візьміть свій келих любий з медівкою, чи у вас тут зараз груша, чи у вас ожина. Підніміть, будь ласка, подивіться на лампочку або на сонце, коли ви будете купляти. Вона буде кристально чиста. Якщо там є завдатки невеличкої муті, вона вроді прозора, а муть є, знайте, що це продукт незрілий. Або він не працює в термін. Дана продукція у вас на столі стоїть, це вже її 10 місяців. Значить, продукція годна для того, щоб її вживати. І другий показник, який ви хочете спитати продавця, який буде продавати, ви запитайте, будь ласка, градуси. А скільки ж там градусів? Треба розуміти чесно, справедливо, що натуральна медівка не може бути вище 14 градусів. Тому що, що б ви не зробили з медом, а мед більше як 14 градусів вам ніколи не дасть. Якщо вам пропонують 17, 18 і 20, знаєте, що туди додавалося або спирт, або цукор для його виброджування. Оце вам головні показники, для того, просто історичні факти або такі битові, які ви дозволі собі взяти. Але є виняток. Виняток є, це на березовому соці. У березовому соці є 2% природного цукру. І тоді він у вас автоматично може вирости до 16 градусів. Але якщо ви зробите ставлену, тому що медівка є варена, пастеризована і ставлена, то якщо зробите ставлену, може досягти 17 градусів. От єдиний випадок, який ви можете досягти 17 градусів медівки. Все остальне. Це просто екскурс для того, щоб ви могли взяти і вживати якісний продукт. Друге. Значить, ми повинні з вами, ми вживаємо, є медівка проста, звичайна, медова, є медівка, де застосовуються лікарські трави, і є медівка, де застосовуються сок різних наших фруктів. На даному столі ви бачите, це фрукта ожина, і ви бачите на столі прозора, світла, це дика груша. Значить, дика груша не та дрібненька, а та, що у вас росте село, у столі село. Ми застосували на даному етапі, тут у нашу семенівки застосували зараз в нас дуже 50 останніх бочок було заказано. Це вперше зроблено на Україні, нами застосовано. Це медівка із крапиви. Дуже інтересна, дуже ето ви в свій час ви її попробуєте. Значить, тоді застосовано було інтересний ще купаж. Це медівка із терена, який у нас росте біля Каф і Кров, де ми звертаємо увагу, більш-менш екологічна чиста зона, де немає автотранспорту, не їздить повздовж дороги. І ми додаємо туди яблука. Ми беремо, ну, в прошлому році у Максима на садку взяли. Розумієте, це ну, не потрібно те, що вирощено, затрачено зусилля людські, грошові. І там є некондиційне яблуко. Ми взяли це яблуко, з нього зробили сок і отримали купаж терена з яблуком. Надзвичайно смачне, ви в свій час теж, як будете присутні на наших столах, ви, звичайно, його попробуєте. Через то я рекомендую вживати ці продукти. І хочу сказати, що продукт бджолиний мед – єдиний продукт у світі, який не перетравлюється нашим організмом. Він просто усвоюється. Організм наш не затрачує ні одну кілокалорію для того, щоб жити. Через то людям, які отримали травми, операції і так далі, рекомендується вживати мед, щоб поправити своє здоров'я. І так же само медівка. Медівка в собі несе до 300 мікроелементів, які передалися від меду і присутні у цьому купажу. Через то можна з надзвичайно великою певності сказати, що це продукт лікувальний. Я рекомендую його вживати. І ну, в нормальних дозах, і все буде з вами нормально. Так ви ж ще нам розкажете, де його і придбати можна, що ви такі рекомендуєте? Ну, ви побачили, сьогодні презентація тут. А про вред, нема нічого в ньому там, ні? Ні, нема. Ну, шкідливих, подивіться на мене. Пенсіонер 50 років, три внука, так що подивіться. Не знаю. Ні, ще не скажу, кров себе не хвилюється. В кількісному складі нема вреда? В кількісному складі, якщо хороша компанія, бо я по три пляшки набрати за хорошу компанію. Нормально. Бистро сильно людина хмеліє від нього, тому що він моментально попадає в кров.
тому що це мед, а мед попадає в кров безпосередньо. Але швидко, швидко людина відходить. А як безплатно ми вип'ємо? Але ще один хочу сказати зауваження. Дуже суттєве зауваження. Діло в тому, що медівка, от ви всі, ви бачите всі там, і такі знамениті, як Бітлз, і ті трошки шкутельгали і звертали погляд на наркотики. Другий багато, тих же самих Висоцький, ми всі знаємо приклади. Люди намагалися якось, знаєте, отримати натхнення і написати хороші вірші, хорошу музику і так далі. Так треба розуміти правду. Якщо ми вживаємо алкогольні напої, горілку і спирт, люди, вживаючи горілку, б'ють посуду, крошать вікна, зроблять шкоду, вибивають зуби. Людина, яка вживає медівку, людина п'яніє. Ми з вами всі знаємо, що людина не може ставати на ноги. А ви щоб розуміли, це не просто, що людина не стає на ноги. Людина не може піднятися, бо вона вже п'яна. Організм п'яний. А голова працює. Людина встає і працює. Інтересно в цьому, що приходить натхнення. Людина отримує алкогольний удар в голову. Але вона пише вірші, вона пише музику, вона малює картини, створює мистецтво, але оцю отримав. Через то не в наркотики треба дивитися поглядом, а на стіну вживати якісну продукцію. Дуже круто розповіли. Спочатку я думав, що я хочу вулика, а потім я зрозумів, що я хочу тяпнути цієї медівки, від якої стають важкі ноги, але легка голова. Це прекрасно. Друзі, ну що ж, будь ласка, келих і мору. Може. Злые морозы, хожу в эти двери, словно в сад июльских цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах, я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах, я целовать и гладить готов. Начинайте с места, с моим Семеном, как готовы? 3, 4! Белые розы, белые розы, беззащитные шипы. Громче, громче! Что с вами сделало? Все эти морозы, лед и трин голубых. Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом. Каков? Холодном огне. Опа! На-на-на. На-на-на. Типа хопный гудок разбудил горток, на причале топится народ. Все волнуются, ждут только 10 минут. Здесь всего лишь стоит теплоход. Здесь всего лишь стоит теплоход. Ничего поделать не могу.